Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про аграрний фронт. Чи буде дорожчати хліб? Скільки запасів зерна на Дніпропетровщині лишилося? Та як пройшла посівна кампанія? Сьогодні про це говоримо з директором Інституту зернових культур НААН України Владиславом Черчиллем. Я вас вітаю, пане Владислав. Доброго дня. Ну що, розказуйте, скільки засіяли ярих культур, які саме? Доброго дня, містяни, доброго дня, аграрії. Ну, перш за все, я хочу всіх привітати зеленими святами і побажати в першу чергу перемоги, доброго врожаю, який скоро ми будемо збирати, ну і всяких гараздів і Божої благодаті. Відносно посівної кампанії, хотів би відмітити, що ну, можна сказати, що активна фаза посівної кампанії, вона вже завершена, саме ярих культур, але ще вона буде тривати не на значних площах, це в першу чергу, якщо будуть аграрії наші засівати поокосно або пожнивно. Така практика існує, тому що при сприятливих погодах можна отримати навіть другий врожай. Всього у нас в області десь приблизно 2 мільйони гектарів посівних площ. З них саме ярими культурами засіяно 1 172 000. З них в першу чергу були посіяні ранні ярі культури. Більше за всього посіяно саме ярого ячменю 116. І хотіло би сказати, що ну, в зв'язку, я вважаю, саме з погодними умовами, може бути і ціновою кон'юнктурою ячменя трошки менше посіяли, десь на 15%, ніж планувалося. Інше посіяно, в принципі, в той кількості, які були заплановані, тільки такий невеличкий пересів, можна сказати, більше посіяли ярою пшениці. Всього посіяно 5,1 тисячі гектарів. Тобто практично на в півтора рази практично у нас більше посіяно, ніж було заплановано. Але такі площі незначні, в принципі, у нас висівають яру пшеницю, бо зазвичай це тверда пшениця для використання на крупу або на макаронні вироби. Також із пізніх культурах посіяно практично 306 тисяч гектарів кукурудзи, ну і 612 тисяч гектарів соняшника. В принципі, посівна кампанія, така активна фаза вже завершена, і все, що планувалося, в основному засіяно, незважаючи на всі перепони, які на сьогоднішній день були. Тобто, в цілому, посівна кампанія цієї весни, початку літа, перейшла успішно. Да, я вважаю, що добре, незважаючи, що були нюанси, ну, викликані саме воєнним станом на сьогоднішній день в країні. Розкажіть, будь ласка, яка наразі стадія? Чи це добровід, чи все ж зараз проводяться такі спеціальні заходи, ще які і так роблять перед збором врожаю? Ну, якщо казати от саме за озимі культури, які, в принципі, вже скоро ми вже плануємо до збирання, я думаю, що десь близько місяця до початку збирання саме озимих культур. Ну, хотіли би сказати, що на півдні нашої країни вже збирання розпочалось. Це, значить, в Одеській, в Миколаївській області вже є поля, які почали збирати. Це, в першу чергу, озимий ячмінь. У нас всього під озимими культурами засіяно 752 тисячі гектарів. В принципі, всі заходи, які були необхідні, в основному вже проведені. Можливо, ще захист від хвороб і від шкідників при потребі. Також ну, для того, щоб отримати добре продовольче зерно, може й деякі господарства будуть ще вносити і доброго. Ну, але, в принципі, я вважаю, що на сьогоднішній день ми повинні в першу чергу чекати збирання. І хотів сказати, що в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас все-таки військовий стан, потрібно більше уваги приділяти безпеці наших полів, значить, зробити обкос, розділити на різні майданчики, зарати ці смуги,
обкосів, для того, щоб у разі, якщо будуть якась пожежна небезпека, щоб вчасно можна було її призупинити, цю проблему. Пане Владислав, а наскільки в цьому році дорожче було обробляти взагалі землю? Ну, от техніка, ті ж самі добрива, ті ж самі засоби боротьби з шкідниками, ну, враховуючи ситуацію. Все дуже було важко. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день навіть не стоїть таке питання вартості виробництва зерна. Тому що, скоріш за всього, наші селяни, вони не отримують того прибутку, як зазвичай отримали, тому що на сьогоднішній день закриті всі порти і неможливо вивезти зерно. Навіть у багатьох трейдерів на електронних їхніх майданчиках немає ціни, за якою вони могли би купувати зерно. Зерно купується значно дешевше, ніж воно коштує на світових ринках. От, наприклад, на сьогоднішній день десь приблизно $400 на Нью-Йоркській біржі торгують продовольчим зерном. Тобто на сьогоднішній день ціна світова дуже висока, це приблизно 11,6 тисяч гривень за тонну. А у нас внутрішня ціна, вона десь коливається приблизно 4,5, в кращому випадку 5 тисяч гривень за тонну, тобто понад ніж в 2 рази менше. А всі інші складові виробництва зерна, вони дуже здорожчали. І здорожчали ще до воєнного стану, тому що добре вони десь почали дорожчати з вересня місяця і здорожчали дуже сильно. Десь приблизно ціна зросла практично в 3 рази. Потім також, безумовно, зросли засоби захисту рослин. Ви знаєте, що у нас твориться з паливом. Паливо теж в рази, в декілька разів зросло. І навіть не дивлячись на те, що воно дуже коштовне, це паливо, його ще й немає. Ви знаєте, що якщо ціна на дизельне паливо, воно коливається десь в межах 55-60 гривень за літр, але, в принципі, такого палива немає. І у кращому випадку можна купити за 60-70 гривень за літр, а то й навіть дорожче. Тобто все зросло, але, на жаль, зерно подешевшало. І, в принципі, практично сьогоднішній день дуже велика проблема, от саме куди будемо ми дівати те зерно, яке виробимо в Україні. Тому що останні 3 місяці у нас експорт, на жаль, незважаючи на те, що з кожним місяцем ми нарощували рівень вивозу цього зерна, яке у нас залишилось, ці залишки. Але все рівно це не ті, які були до воєнних часів, коли могли і 4 мільйони вивезти, і 5 мільйонів вивезти за місяць. Як, власне, в нас багато буде запасів, особливо після збору першого урожаю озимових культур? На сьогоднішній час у нас такого вільного зерна, яке можна було вивезти, це приблизно 22-23 мільйонів тонн. Тобто, врожай приблизно буде скільки? Якщо по країні рахувати, і ще по країні рахувати, то я вважаю, що десь приблизно близько 50 мільйонів ми можемо зібрати. Хоча в минулому році ми зібрали рекордний врожай, ніколи стільки Україна не збирала, ми практично зібрали 86 мільйонів тонн. І оцей врожай ми не можемо вивезти, тому що порти закриті, а практично 90-95% різних перевезень, не тільки зерно, у нас було морське. Порти закриті і невідомо, коли вони відкриються. Вже намічені різні логістичні шляхи, у нас ще працюють придунайські порти, але логістика, якщо раніше десь плече було 400 кілометрів, то зараз воно перевищує 1000 кілометрів,
і стоїмость тонни перевезення зросла з 20-25 гривень значить, на тонну до 100-125 гривень на тонну. Ну, тобто це все йде в убиток саме аграріям, тому що аграрії, вони як кінцевий виробник, значить, він на себе бере ці всі затрати практично. Зрозуміло. Я так розумію, що нам, зокрема, в Україні досить зерна не на один рік і не на три, здається, навіть не більше. Ну, якщо ми не будемо нікуди його... Вважається, що потреба у нас десь приблизно 20 мільйонів тонн в Україні. Що торкається продовольчого зерна, взагалі його нам потрібно не дуже багато. Раніше це була цифра десь приблизно 8 мільйонів тонн саме пшениці, а на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що постійно падає споживання хліба у нас в країні, вона десь на рівні 4,5 мільйонів, і навіть 3,7, я таку цифру бачив, мільйонів тонн нам буде достатньо для того, щоб накормити населення хлібом. Тобто нам не також багато потрібно цього хліба. Більше всього, в принципі, нам це зерно необхідно для розвитку тваринницької галузі. Ми доволі багато виробляли до війни птиці, також у нас були свинокормичні комплекси, є крупнорогатий скот, який теж потребує зерно. Ну і зерно ще необхідно, точніше насіння, і для посівної кампанії в майбутньому, тому що осінню ми теж розпочнемо посівну кампанію наприкінці серпня, на початку вересня, в жовтні місяці озимих культур. Слухайте, а якщо у нас так багато зерна, чи можливо, що українці це зрозуміють і ще більше зараз саме почнуть розвивати тваринництво? Ну, треба щось робити. Безумовно. Виходити з ситуації. Тобто, вивезти не можемо, треба... Продукти додаткової вартості. Нам необхідно вирішувати якимось чином, як це зерно на внутрішньому ринку більш активно використовувати. От, скажімо так, десь 2003 року, якщо я не помиляюсь, заборонили вивозити соняшник, насіння соняшникова з України. І зразу побудували переробні комплекси, які виробляють олію. Те ж саме можна зробити, от зараз дуже добрий час для такої переорієнтації, для того, щоб ми вивозили продукцію з додатковою вартістю, щоб більше Україна заробляла не на сирі, а на якихось продуктах інших ланок переробок. Ну, зокрема, наприклад, так на Дніпропетровщині тварин менше, особливо корів. Наприклад, може бути, якщо це кукуруза теж олії можна отримати, можна крахмал отримати з кукурузи. Треба пристосовуватися, власне. Так, треба пристосовуватись, безумовно. Я правильно вас розумію? Тобто хліб, скоріш за все, не здорожчає влітку, восени? Важко сказати, він постійно здорожчається, але вважаючи, що це соціальний продукт, то він не здорожчує так стрімко, як інші продукти. От, значить, за травень місяць булка хліба, вона коштувала десь 25,5 гривень. Булка хліба у нас важить 650 грамів. Зараз вона трошки подорожчала, вона вже вище, ніж 26 гривень. Ну і надалі буде здорожчувати, я впевнений, що буде дорожче. Але я хочу сказати, що українці дуже зменшили споживання хліба. Якщо раніше, ще за радянських часів, споживали на одну людину десь 130 кілограмів на рік, то на сьогоднішній день десь приблизно ця цифра коливається 35-55. І навіть я дивився статистику, що уже в 2019 році середнє споживання хлібу десь приблизно на 21 кілограм на рік. Тобто ми дуже мало стали споживати хлібу, навіть менше, ніж 100 грам на добу. Тому на сьогоднішній день хліб не є таким продуктом, який би обмежував би харчування українців. Вони стали більше споживати якісь інші продукти. Ну, може, в тому числі і хлібобулочні, але не сам хліб.
Пане Владислав, також сьогодні хотілося вас запитати. Ми всі бачили ці жахливі світлини, так, як по Україні, власне, підривається техніка і ці моторошні кадри. Скажіть, будь ласка, на Дніпропетровщині ж таких випадків не було? Ні, були такі на Дніпропетровщині, але у нас, на жаль, є місця, які постійно обстрілюються, їх не дуже багато. Я вже сказав, що у нас от засіяно 1 172 000 гектарів, а планувалось 1 180 000. Тобто у нас 8 500 гектарів, значить, не засіяно, в зв'язку з тим, що там йдуть бойові дії. Ну, це невеличка кількість, у нас 0,43%. Але це в Криворожському районі, Синельниківський часто теж обстрілюють, і тоді туди навіть, ну, Зеленодольська громада, да. Тобто проблема ця існує, але, слава Богу, завдяки Збройним силам України вони в нашу область не пускають ворога. І я сподіваюся, що і далі так буде, що скоро ми його погонимо назад в Росію, нічого йому тут робити. В принципі, я і закликаю от відносно того, що ворог, він тут недалеко, він поруч, він на межі вже з нашою областю. Тому дуже треба ретельно приділяти увагу от небезпеки, пожежної небезпеки. Я думаю, що можуть бути проблеми, і в тому числі і спеціальні підпали. Тому треба слідкувати за тим, щоб у нас якомога менше такого було в нашій області. Так, пане Владислав, до речі, повертаючись до зерна, місяць тому йшла розмова, що у Європи там лишилося зерно на кілька тижнів. Кілька тижнів пройшло, і ми, власне, не бачимо якоїсь такої кризи. Ну, яка ситуація в Європі? Я думаю, що це мається на увазі не Європа, це весь світ. Світ. Да, тому що в Європі, я думаю, що там зерна більш ніж достатньо, і в таких розвинутих країнах теж у них є запаси. Більше за всього потерпає від нестачі зерна саме Африка. Справа в тім, що саме Україна і Росія, вони 40% всього експорту, який ввозила Африка, ввозилось цього причорномор'я. Тобто Росія теж проблема, будуть приймати їхнє зерно чи ні, враховуючи те, що вони ще і ворують зерно, наше зерно. І ми знаємо, що воно блукає там по всіх водах в пошуках порта, який прийме це зерно. Тобто в Африці ця проблема, вона дійсно існує і може бути, ну, доволі таки актуальна. Але це не розвинутий світ, це от саме це така бідна Африка. Як там надалі буде, невідомо. І дійсно, ну, ситуація там дуже складна. Зрозуміло. Я дуже дякую, що знайшли час та нам сьогодні розповіли про посівну кампанію на Дніпропетровщині. В наших гостях сьогодні був Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур НААН України. Говорили про аграрний фронт. З вами була Анна Храбунчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що були з нами.